Рік тому село Ягідне на Чернігівщині звільнили від російських окупантів. Жителі села, майже 400 людей, місяць пробули в заручниках. Їх тримали в шкільному підвалі площею 200 метрів. Стрес, задуха, відсутність ліків і їжі. Нелюдські умови не перенесли 11 людей і померли. Ще 10 були розстріляні окупантами. Відтоді весь світ знає підвал у Ягідному як підвал смерті. Пані Валентина провела тут із родиною найстрашніший місяць у житті. Тут нестерпні умови, ви ж розумієте, не було ніякої ні гігієни, не було ніякої можливості навіть дихати, задихалися. Ви ж розумієте, що в пожилих людей вже легені не так працюють, а тут це все дихать. Деякі сходили з розуму люди, бо було таке, що і кричали, і звали, і, ну, це страшно, звісно, було. Вже вийшовши з підвалу смерті, люди побачили, що в селі не лишилося жодної вцілілої будівлі, а 16 були зруйновані вщент. Після деокупації люди стали масово виїздити з Ягідного, бо умов для проживання на той час не було. Але вже в травні в селі почалася відбудова. Люди самі відновлюють багато. Держава надала нам матеріали Добробат, і волонтерські організації цими матеріалами користувалися, відновлювали людям будинки, а також з нами співпрацює дуже багато волонтерських і благодійних фондів і міжнародних організацій, які допомагають людям відновлювати свої будинки. Хата Тамари Андріївни згоріла першою у селі. 30 років тому вони разом з чоловіком звели дім своїми руками. Усе життя дбали, аби в ньому було затишно, допомагали дітям і внукам. А тепер замість дому саме каміння. Я не по салонах ніде не ходила, ні на курорти не їздила. І одежа мені ж така ж. Де дешевшеньки брала, все старалася, щоб мені в хаті все було, щоб хазяйство, повний двір був, курей було, свині були. Будинок пані Валентини четвертий у черзі на відновлення, а ось це перший у Ягідному, який відновлюють з нуля. Будматеріали для нього та іще 6 знищених осель оплатила Латвія. Всі будинки майже будуть однотипні, 60 квадратів площа будинку. Зараз в цьому будинку вже саме проходять внутрішні роботи, штукатурка. Як ми бачимо, дах вже звели, вікна поставили, і зараз, не покладаючи рук, волонтери працюють в цьому будинку і відбудовують місцевим жителям. Тамара Андріївна з чоловіком поки мешкає у гуртожитку. Сподівається, що наступної зими вже зможе зайти у свою нову хату і мріє зібрати у ній усю родину. Хочу, щоб вона була крита верандами, щоб ми могли вечором посидіти під лісом на веранді. Так оце я така мрія в мене. Більшість мешканців Ягідного вже повернулися додому. У річницю визволення до них приїхав президент і разом із зарубіжними гостями спустився у підвал смерті. І хочу подякувати також, окрім наших воїнів, всім місцевим жителям і місцевій владі. Кожного дня в цій окупації боролися за своє життя. Можу додати тільки одне, побачив все це, можу побажати президенту Росії провести залишок своїх днів в підвалі і з відром замість туалету. Нині майже 200 будинків у Ягідному, які зруйнували окупанти, активно відбудовують. Місцеві жителі чекають на перемогу і сподіваються зустріти її у своїх домівках. Юлія Горбань, Олександр Чесноков, Укрінформ.